Євген Бойченко розповідає, як все відбувалось. Гуляли з дитиною, супруга зайшла домой. Ми гуляли з дитиною, дружина зайшла додому. Тут стояв автомобіль на дорозі, тобто нам його довелось обходити з дитиною на руках. Ми обходили і потрапили у цей люк. Зісковзнула нога, потрапила у цей люк. Його вже забили, звісно, вочевидь зранку приїхали, тому що він ледь тримався на поверхні. Він повністю хитався, він був нестійкий. Потрапила нога, зісковзнула, люк перевернувся. Я впав вниз, люк мені ногу задавив, а дитина вилетіла і впала на землю. Говорить, цей люк багато років у такому стані. Роки 3, 4, 5. Ну років 5 точно. Ну вони рили тут щось постійно, тут закопували. Ну тобто постійно він був розболтаний, постійно стирчить. Ну скільки я пам'ятаю, постійно тут так. Нормального люку ніколи не було. Мати п'ятимісячної Єви розповідає, як тривав її день. Замечательно. З утра в лікарню, в одну, потім в вторую. Чудово. Зранку в одну лікарню, потім в іншу. Зараз в обласну. Ну, дякувати Богу, що вже додому будемо їхати. Її оглянули, подивилися, перевірили, нічого серйозного немає. Ссадина є, пошкодження є на голові, але травми голови ніякої немає. Тобто з цим все гаразд. Будемо з Миколаєвим водоканалом розбиратися, будемо подавати позов до суду, будемо щось робити, тому що я так просто цього не залишу. Мені моя дитина, я його не родила не для того, аби потім покалічити. Через якихось уродів, я вибачаюсь, які не до кінця виповнюють свою роботу. Євген вже пройшов обстеження у лікарні. Результати мають сказати згодом. П'ятимісячну Єву також оглянули лікарі. Її остаточний стан завтра повідомить речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Вчора ввечері 15 жовтня чоловік із п'ятимісячною дитиною за адресою Каанська, 22, колишня Артема, провалились у каналізаційний люк. Вже сьогодні співробітники Миколаївводоканалу замінили його о 14:00. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» прокоментували ситуацію. Даний колодязь розташований на зеленій зоні по Океанській, 22, на протилежній стороні під'їзду. Дивлячись по квотам, у контакт-центрі там стихійна стоянка. Автівки ставлять. І через це, скоріш за все, були і наїзди, і провалили люк. Зараз нашими зусиллями був привезений туди сталевий люк і заварений. Сьогодні під час наради з керівниками структурних підрозділів міської ради мер Олександр Сінкевич зобов'язав допомогти родині та виплатити їм фінансову допомогу. Це неприпустимо, щоб це таке відбувалося. Я розумію, що в нас є постійно це крадіжки відбуваються цих люків, постійно їх викрадають, ми на це не напасемося, проте в будь-якому разі. Я хочу, щоб що стосовно цього конкретного випадку розібралися, чий то був люк, чому він в такому стані був. І тих, хто до цього належний, був адміністрацією району оштрафований за неналежний стан цього люку і порушений благоустрій. Далі потрібно розібратися, що там з дитиною, допомогти, будь ласка, допомогти фінансову допомогу через департамент соцзахисту, розібратися, що там за випадок, допомогти на лікування там чи обстеження. Також Олександр Сінкевич дав доручення всім головам районних адміністрацій виявити аварійні люки, з'ясувати, у кого вони на балансі, та замінити кришки. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.